Вітаю, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні планували розповісти про ультралайт. Ну, то взагалі, що це таке? На що воно? І що хочу сказати? Ті, хто знають, розуміють, що таке ультралайт, будь ласка, можете дивитися, кави собі зробити. Ті, хто не знають, теж можуть зробити собі каву і теж можуть дивитися, але й трохи слухати. Коротше, поїхали. І так, панове, продовжуючи тему, чи розпочинаючи тему, що хочу сказати по різновидах ультралайта. Ну, тут така штука. Вони можуть бути по назріст від 1,80 см до десь 2,20. Це якби то класичний розмір. Але бувають винятки. Бувають менше по довжині і більше. О, то з першого закиду я влетів в камінюку. І більше по довжині. По тесту. Бувають від 0 цілих. Тобто є такі, що і від нуля, ви знаєте? То були ці тіктівські спінінги, які написано там 0-3,5 грами. Ну, ми то спробували разочок. Ну, для себе. Що можу сказати? Так, він кидає. Якщо взяти повідець, прив'язаний з застібкою, він і то цей без гачка, без нічого, він кидає. То якось можна з цим порозумітися. Верхній тест. Ух ти. Верхній тест. Ну, він десь до 5 граймів. Але буває тут таке, що іноді менший, там до 3, до 3,5 або до 2,5, а буває і більший. Десь так, примерно до 6, ну, максимум 7 грамів. Як правило, в ультриках, ну, це не як правило, вони поділяються на два типа по вклікам тубулярні. Це коли вкліки нема і йде верхівка пустотіла. І солідний. Це коли є вкліка і вона цільна. По жорсткості вклійок теж діляться, як би то на ставридні, еджингові, опа, буклівончик був, і ці як їх, мебарінгові, тобто для морського окуня там, і все те, що живе на дні. Як на мене, то мені сподобав, чому я досі ловлю на цю ксесту, а це 64-та Black Star солідна, і вона має тест до 5 грамів, 64-та довжину. Далі починається найцікавіше. Як вибрати? То вибір залежить по довжині та по тесту.
від багато яких параметрів. Наскільки далеко ви хочете кидати? Які глибини? Якщо ви хочете ловити на дні, а глибина 5-6 метрів і максимальний тест 5 грамів, то ви будете кожного закиду чекати дуже довго, коли приманка дійде до дна. Якщо ви маєте спінінг, який не має тесту, ну, не працює, наприклад, з грамом. До речі, оця фігня, від якого тесту це така ремарка, а працює спінінг. Що я хочу вам сказати? Дуже часто, і це я хочу констатувати, кажуть про те, що тест спінінга, він працює від 3 грамів. Ну, 3 грами і приманка 3 дюйма. Що я хочу сказати на це? Приманка 3-дюймова може бути важити 1 грам, а може і 5. Тому, як коли ви кажете, що спінінг працює від 3 грам, то це завідомо брехня. Менше з тим, треба розуміти, що набір і загальна вага приманок і грузил буде важити десь ну, щось на кшталт 7 грамів. Тому так і кажуть, що спінінг починає працювати від 7 грамів, а не від 3. Ну, то такий ліричний відступ був. Панове, я то і трохи буду ловити, до речі, ультриком, то я почав розповідати. Це Сексиста 64-та, еска з солідом. Як на мій погляд, дуже вдала модель, дуже підкреслюю, вдала модель у Ксести. Вона має достатньо непоганий закид. Ну, закид достатньо непоганий, то з урахуванням ультралайта її довжини. Ну, бачите, це по-перше. По-друге, всі ТТХ, тобто технічні характеристики, мене повністю влаштовують. Далі, що можна ловити на ультрик? Ну, дивіться, панове. На ультрик можна ловити практично все. Але якщо ви розумієте, що в ваших водах переважно є велика риба, то купляти ультрик, мабуть, не треба. Треба взяти щось більше, наприклад, лайт. Що дає лайт? Лайт дає нормальну боротьбу з рибою, яка може бути спіймана. А якщо, ну, знаєте, є така тож фігня, я тут таке задоволення отримав від того, що я на ультралайт спіймав трьошку, то херня. То все таке задоволення від самої риби може бути. А при виважуванні там ніякого задоволення немає, тому що ви нічого не можете зробити з цією рибою. Це вона вам розказує, розповідає, куди я буду зараз іти і що я зараз буду робити. Ось така фігня. Нема там нічого. Ви не можете керувати процесом. Тільки коли риба втомилася, можете якось так більш-менш щось доправити до берега. По шнурах. Ну, то класичними ультралайтовими розмірами є 0,3, 0,2, 0,15. Ну, там ще є 0,25, ну, то такий проміжний розмір між тим і тим. Як вибрати шнур? Нема питань. Якщо ви працюєте з 4 грамами плюс тореманка, і у вас є там у кінці по 500 грамів, то є резон взяти шнур 0,2 або 0,3. І зараз дивіться, ми з вами, ну, то як то маємо на увазі нормальні шнури, тобто гарного японського виробника на якийсь непотріб, який коштує 200 гривень. Давайте будемо відверті. Принаймні перед самим собою. Тобто шнур теж вибираєте під той розмір риби, який у вас в переважній більшості. Ну, то теж зрозуміло, я думаю, що тут що. При тому, що є ультрик, а розмірів не один. Тобто, розмір має значення. Ну, якщо у вас є не одна, там, 2-3 шпулі, то можете намотати практично всі шнури і робити це. Хоча, я вам скажу так, краще мати один. Верної якості це буде більш доцільно. До речі, чутливість інструмента. То зрозуміло, що на табулярі чутливість буде трохи вища, тому що там є такий собі рупор, який буде працювати з вашим звуком. На соліді
на якісному теж буде непогано. До речі, ну, як на мене, то солі більш спочатку візуальний контроль, а потім тактильний. А у тубуляра навпаки. Спочатку тактильний і візуальний. До речі, є такі моменти, от зараз тут у верхньому куту вилізе, цей Евер, який був на тесті з категорії ультриків, який тубуляр не панове. Але який це тубуляр, щоб я так жив? Японці спеціально розробили інструмент з надчутливістю, який дозволяє вночі ловити ставріду і не дивитися на верхівку. Все, що відбувається там унизу, з приманкою, з торканням приманки, все це фіксується по бланку і дуже класно передається. Так, унікальний спінінг. То просто сама по собі фірма унікальна, то й спінінг, і продукт такий унікальний. Далі. По шнурах ми пройшли по цих, як його, по катушках. Чомусь всі питають, то буде класно чи не класно поставити, наприклад, 2500 Шиману на ультрі. То я завжди питаю, на що вам нужна? Ну, на що вам там? Якщо ви хочете поставити катушку на ультрі, то беріть 1000 або 2000. Ну, до речі, у Дайве є розмір 1000. І є з 2000 шпулею. Також саме і у Шимана. Є розмір 1000 і є шпуля 2000. Оці котушки, як на мій погляд, якщо вони класні, від нормального виробника, вони максимально підходять до ультралайтової риболовлі. До шозакиду, панове. Є така стара тема, коли з більшого діаметру шпулі легше сходити шнуру. Так, якщо брати Шамана, то може так і дійсно є, бо в них нема патентованої системи укладки X-образної. І шнура, як, наприклад, це є у Дайве. Тому у Дайвах маленький розмір, от, наприклад, як в мене 1000 стоїть, Луяс, нема проблем зі сходом шнурів. Якось так. Що ще, шановне панство, вам розповісти? Тобто про котушки теж сказав. І, до речі, ну, якщо збираєте комплект, маєте собі на увазі те, що комплект, ну, як правило, котушка і спінь коштують десь однаково. Може котушка трохи переважати в ціні, може спінь трохи бути дорожчий. Якось так. Тобто, якщо ви зібрали собі достатньо компактний комплект, чуттєвий, надійний, то те, що буде забезпечувати працю цьому комплекту, теж повинно бути маленьким, функціональним, то і сумочка, то зроблю фотки сумки, якою я користуюсь вже багато років. До речі, я той набір, що лежить у сумці, зібрав один раз і вже багато років не перекладаю. Так. Приманки змінюю, гачки змінюю, свинець повністю відійшов, зараз тільки вольфрам. Ну, я вважаю, що на вольфрамі приманка виглядає більш як то, ну, як це вам пояснити. Коротше, мені подобається більше вольфрам. Бо то довга розмова буде, що так і чому так. Це суцільно виглядає. Нема такого, що свинець великий і переважає за діаметр приманки. Ну, так якось по-розумному. Ну, і ще один момент, що якщо маленького судача ловиш, то пару раз по камінцям бахну вольфрамчиком, ви знаєте, так непогано воно. Дзинькає достатньо добряче. Коробуньки. Теж фотки будуть коробок. Теж достатньо малі. Ну, дивіться. А якщо ви прийшли з ультриком і з собою приперли бакан на 30-40 літрів, ну, на що воно потрібно? Я бачив таке, ну, неодноразово. А вдруг буде це працювати? Ну, ви ж розумієте, що є приманки. Відпрацювання яких ви розумієте. І ці приманки працюють завжди. То треба на них і розраховувати.
Як не крути, а риба одна і та ж. Ну, може, деякі там моменти місцеві є, але риба одна і та ж. Тобто її характерні клювання, вони ж такі ж самі. Брати, ну, дивіться, то вже таке. Якщо хто хоче з собою тягнути там 30-40 кіл запасу, то, будь ласка, тут я би то. Головне, щоб то, що ви спіймаєте, того малого красення, щоб її зробили фотку і відпустили. Оце найголовніше. А це скільки ви будете перти з собою, ну то таке. Риторичне питання. Скільки кому бажається, що за потрібне, хай стільки при. Як на мене, це все повинно бути компактне. Ще більше скажу, що воно повинно бути субкомпактне. О, хтось торкнувся. Для того, щоб можливо було спокійно переходити з місця на місце і не тягати за собою цей тягар. Тобто під компактну легку снасть треба підібрати такий же аксесуар на кшталт маленької сумки. Вона може бути заплечна, вона може бути для пояса, вона буде, може це бакан. До речі, є бакани 12 літрів, щоб ви знали. Це така манюня, яку я, курва, досі купити не можу, та переходимо до іншого міста. По приманках, панове, по тих приманках, які використовують Crow Trolite, чи вона може бути в пріоритеті. Ну, наприклад, як на мене, і для мене, і для багатьох моїх знайомих, Ultralight це, по-перше, перш за все, це цілком, тобто джиг. Так, є додаткові моменти, які пов'язані з використанням блешин, пількерів і таких інших залізяк, оберталок, кливалок. Але якщо чесно, то основа всього – це джиг. Мені він дуже подобається. Ось для того, щоб нормально розуміти, то, повторюсь, треба мати достатньо чутливий і якісний комплект. Тут вже мова не йде про спінінг. Тут же мова йде про комплект. Тому що якщо... Знаєте, я багато задаю питання, а який ти шнур взяв? Тебе ж нормальна палка, нормальна катушка. Та, взяв якийсь то китайський дешевий. Говорю, тобто тебе не цікавить? Не цікавить взагалі той момент, що передачі інформації від приманки до твоєго пальця не буде? Та ні, ну як, ну там камінів дохера. Ну дивіться, тут камінів ще більше, ніж дохера. Так що ж тепер? Взяти кусок якоїсь нитки і ловити на якусь нитку, то як ти, ну, не знаю, як. Хто порівняно для себе цей момент, як би ти за своєю совістю згоджує? Так, я розумію, що є каміння, що є обрив, ну, що там в камінні може бути риба. А на цьому як його? То в акваріум вона може бути тільки зранку. Але ранок пройшов не зовсім по-доброму, якось так. Тому воблери – це окрема тема використання на ультриках. Вони працюють, і це і головлячі, це і мікровоблери, якими можна краснопірку ловити, і та миличок хижаків, це все є. Це все 100% є. Але, знаєте, як на мене, то я б все ж таки більш тубуляром користувався для воблерів. Чогось, ну, так. Мені вважається так. А ось солідом це вже, мабуть, якось більше схоже на той, на класичний джиг. Ну, то таке. Якщо воблер не робить достатньо сильний супротив, то можна і потягнути і солідом, там, якщо він там 1,2-2 грами.
Воно буде тягнути, але твіча не буде. То буде. А якесь риболовне порно, чесно кажу. Опа, отам в камінцях я бачив, окрім оцього бляха-муха клятого зачепу, там риба ще була. Ну, таке буває. Ну, що я вам скажу? При всьому тому, що ще льоду нема, а знімати штани і лізти в воду я не збираюсь. Тому будемо вважати, що 1-0 на користь водойми. Утик – це, по-перше, відпочинок. Ні, не відпочинок з пляшкою, бо тут нема де стакана тримати. Тут завжди зайняти. Це ти, коли біля води. Це, коли ти з природою. Тому, знаєте, його не можна, я зараз скажу про утерлайт, якось виділити. Ну, на кшталт того, що це... Так, це окрема одиниця спінингової рибалки. Чому окрема? Ну, тому що вона має всі свої розміри, свої тестові характеристики, деякі свої закони, а які хтось вивчає, то з рибою, хтось плює, то забуває ультрик. Комусь він подобається, кому ні, то таке. Але він класнючий. Якщо ти його розумієш, якщо ти маєш чим ловити, то це просто кайф. А незважаючи на вітер, на що, ти йдеш до води і ловиш. То по приманках ще тільки ми, опа, а це був покльовон. Такий, то це вже був покльовон. Дивіться, по приманка. Я думаю, не треба тут довго теревеніти. Приманки повинні бути сорозміром з сам утрик. Ну, то я, то дійсно, можна чоловіка поставити 2,5 дюйма, але щоб він був хоч і малий. Дві стирочки можна ставити від 0,75 дюйма, там то 2 дюймів, то буде норм. Але ще раз скажу, що спеціально брати ультрик, а в вашій місцині можна спіймати запросто крокодила і ловити це на ультрик, і потім розповідати, що якесь те задоволене. Ну, це дурня. Це 100% дурня. У мене перша щука була, перша трьошка була спіймана на ультрик до 3 грамів. І, панове, я нічого не міг зробити. Просто нічого. Я чекав, поки вона трохи втомиться, і потім потрохи. Я, але шнуряка стояв добрячий, 0,3, класнючий, з молгеєм. І все ж таки я чекав. Чекав того, поки втомиться рибка, і потім мені його допомогли її витащити, бо не підсака, нічого не було. І сказати, що там, ні, що утрик це спеціально для цих мамуль, та ні. Звиняйте, панове, це дурнята і брехня. Так що якось так, по ультриках це класно, це компактно і практично. Ну, подобається мені, а на морі, панове. Ви ж знаєте, що до війни то хлопці наші їздили і вже ловили ставріду в це, як його, в Кириловці. Тому еджинг буде і в нас. Не треба буде їхати далеко, там, в Одесу. Ну, на Чорне море теж там більш різноманітні асортименти морської риби. І сарган був у нас в Кириловці. І в Приморську був сарган. Так що будемо з вами ловити не тільки дніпрову, а й морську рибу. Якось так. І все це на ультрик. Ну, то роблю це, як його, крайній закид, панове. Воздухом подихав. З вами інформацію поділився. Так що, як то, до нових зустрічей на каналі «Твоя рибалка». О, там хтось цікавиться, але цікавиться він вже десь півгодини, і ніяких покльовонів нема взагалі. Тобто 2 години, які для себе виділив.
Та, мабуть, о, бачите, це 3 грами і ультралайт, який на зріст не має і 2 метрів кидає. Ось так. Тобто ті годинки, які я виділив на риболовлю, підходять до кінця, треба збиратися їхати додому, до нових зустрічей. З вас підписаний косяк на каналі. Заходьте, коментуйте. Розповідайте про свій шлях в цьому ультрику. Тому що, ну, у кожного, я так думаю, є своя історія. Цікава. І не зовсім. Ну, то таке. До нових зустрічей, панове. Все, пока-пока.